то вже таке, що починало вже в 43-му році, вже вони били і нападали по села українців. І вже на Шоломею збиралися напад. І ми так положилися, раптом чуємо стріли. Будемося вночі, стріляють серед ночі. Ми зриваємося на рівні ноги, встаємо, вже село горить. А Шоломея то є таке, як відкриті ножиці. Так о, і туди, середина, а туди, і туди. Село таке було. І дивимося вже від Давидова і від старого села, вже село горить. Що горить? Хати горуть. Як свічками запалено, фу, фу, і вже бух, бух, вже горить, горить. Вже то і туди, і три кінці села, туди від заходу кінці два горуть, і вже від південного сходу. А той кінець, що від Звенигорода, той не горить. Але люди, які поховалися, від того чули, як вони гнали поляки і казали, а там паслися господара коні, навіть того господара, що ми в нього були на квартирі. Він такий трохи був багач, мав такі файні коні. І ті коні сполошилися і почали гнати. То вони казали поляки, ой, уж яду зі Звенигороду кабані. Юж бенду у нас бість, в тому стороні не їсть, там юж кабані їздили на конях. А то не кабані їхали на конях, а то коні летіли сполошені. І вони вже в той бік не пішли. Того четвертої частини села від Звенигорода не спалили. І все село згоріло. Церква, то його так був вогне блимала, отак ось і трясла. А ми з мамою хотіли втікати, там був клас старий такий, такий низький, такий Ліптянка, а потім добудований, ще був мурований. І мама каже, йдемо там, де муроване, там не буде горіти, там той клас. Ми вже хочемо йти, а там вже смердить запах зриву якогось. А вони вже кинули гранату, але не запальну, і воно таку розривну. І ми вже не пішли, ми вже полягали, і ми рачки, лежачи, вилізли в город, там були такі алеї з поріччю, із агрестів. І ми рачки так плазу вилізли, виповзли на подвір'я між тим поріччю, між той агрест. Але то сюди ясно, як день. Но вони вже від тої частини, видно, де ми були, відійшли, вже нас не побачили. І ми так збереглися з мамою. А то все згоріло. З трьох кінців село все згоріло. Корови ричали, коні мурчали, пси скавуліли, все горіло. Все згоріло. Ціле село згоріло. Так поляки спалили ціле село.